США ніколи не визнають анексію Криму. Чітку і незмінну позицію штатів вкотре озвучив радник американського президента Джон Болтон у Києві. В Україну він приїхав на святкування Дня Незалежності з Петром Порошенком, поділився подробицями зустрічі Дональда Трампа і Владіміра Путіна у Гельсінкі минулого місяця. Каже, тоді президент США так само заявив, що Вашингтон в жодному разі не змириться з окупацією півострова і Штати продовжуватимуть санкції. Санкції є ефективними. Санкції заставляють Москву платити велику ціну за брутальне порушення міжнародного права, яке вона здійснює останнім часом, останні 4,5 роки. Москву зупинить об'єднана, потужна позиція цивілізованого світу з глобальним лідерством наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Президент Трамп підкреслив солідарність та нашу підтримку незалежної України. Ви говорили про декларацію, яку ми зробили, не визнаючи незаконну анексію Криму. Це все походить від американських традицій невизнання незаконних анексій.